Бажаємо всього міцного, друзі. Команда Київ Дефендер знову на місці, знову передає автівку, але на цей раз це наша ювілейна 120-та автівка, 120-та КД-тачка. Сьогодні для нас це особливий день, особливе свято, і ми хочемо подякувати всім, хто долучається до наших зборів, хто допомагає нам закривати такі важливі запити, як запити на автівки. Дякуємо, друзі, все це можливо завдяки вам. І ми хочемо відмітити, що друзі у нас знаходяться по всьому світу. І сьогодні тут з рук в руки ми передаємо цю чудову автівку класному бойовому підрозділу. Від 124-ї бригади хочеться сказати дуже велике дякую, тому що в наш час автівка з предмету розкоші стала предметом, на жаль, першої необхідності, особливо на нашій лінії. Тому кожна автівка дарує життя нашим бійцям, і ми за це дуже дякуємо. Вдячні вам. До перемоги. Слава Україні! Героям слава!